А от зараз. І от наші ужгородські друзі-побратими. Ви боялися, що ми їх з'їли? Нічого подібного. У нас ще є трохи їжі. Вони поки живі, неушкоджені. Ось вони перед вами. Будь ласка, привітайтесь. Закарпаття, підтягуйтесь. Досить сидіти, давайте до нас. Ужгород? Де ви, Ужгород? Так ми маємо воювати за свої права, не відстаювати себе. От тут депутати сидять, нехай виходять, звітують. Вони ж до нас не приїздять звітувати в Закарпаття. Давайте, ходіть сюди, я будемо їх викликати, витягувати. Так, а сказати нельзя нормально, ну блін, забути тих хрені, нельзя ні на роботу. Будем. Та не кажи, а да. А ви собі крила собі купіть і літайте на свою, або літу собі купіть, якщо вас держава устраює. Так, друзі, розкажіть, що ви маєте сказати і своїм землякам, і тим людям, які дивляться на вас. Наші земляки, друзі, не пішіть, давайте сюди, до нас, хто нас знає, хто знає, чому ми сюди прийшли. Об'їжджаємося, боремося і будемо перемагати. Ще одне, ми дуже раді вашим писачам коментам, що ми з вами тут. Весь світ з нами в коментах. А біля нас тепер дуже мало вас. Давайте вставайте, підтягайте сюди. Досить сидіти, досить терпіти цю владу. Нещасну цю владу, яка нас гнобить, запльовує. Давайте сюди підтягайте, по максимуму, давайте. Слава Україні! Я хотів дати одну гарну табличку. Так. Тут гарно написано. Не бійся, бо страх тебе робить рабом. Слава Україні! Героям слава! Так, страх робить рабом, це правда. Отже, закарпатці тут. Вони з нами, вони з вами, якщо ви з нами. Ті трудні звідти не уберуть. Не українці. Тому що вони не приймають ті закони, які ми, народ, хочемо, щоб вони приймали. Да, це правда. Ми їх туди вибрали? Де закон про офшори? Доки будуть вивозитися? Вони готові до всього. Вони готові керувати державою, нормально будувати Україну, яка буде уже нарешті не об'єктом політичним, а суб'єктом. От і все. От Закарпаття, ми вам покажемо, як це треба робити. Я вас... в себе, ми зробимо двіжу. Я вас на руках туди заніс би і посадив би в кресло в залі для голосування. Як хмельничанам можна передати? Це все одно в ефірі. Та що люди виходять? Така Хмельницька область. За 4,5 місяця з Хмельницької області 10 чоловік так і в цьому таборі, в русі визволення. Є самооборона хвальона Хмельницького масштабу обласного. Є Рада Майдана, яка складається тільки з майданівців. Ні одної дрянні всієї Хмельницької області гадості тут немає. Їх устраює все. Їх устраює корупційні схеми, лісочки, садочки, їх все, в них все дуже добре на Хмельниччині. Нехай Україна знає, що є така Хмельницька область, яка повністю задоволення правлінням Петра Олексійовича. Повністю. Хотів би спитатися, де побратими? Здука, факелоносії, зброєчистильщики, создані нові війська для Білецького. Де ці всі патріоти? Де ви є? Майданівці? Коли це все закінчиться? Андрію, що скажеш? Хотілося б звернутися до наших побратимів із Полтавської області. У нас теж щось трошки тихо на Полтавщині. Хотілося б, звичайно, активніших дій, щоб більше людей тут приїхало до Києва, підтримали нас. Бо все-таки ми боремось за свої права і надіємося, що ми вже в скорому майбутньому переможемо. Як ти вважаєш? Для нас у боротьбі із цими корупціонерами, олігархами, які на крові вийшли до влади, хоча вони не є владою, ми вважаємо, що владою все-таки є люди, народ, громадяни України. Приєднуйтесь до нас в боротьбі. Надіємось на вашу підтримку і допомогу. Як ти, героям слава, як ти вважаєш, що потрібно для того, щоб народ переміг і почав вже контролювати цих посадовців, яких ми ж і призначаємо? Треба не боятися і брати відповідальність на себе, брати правління в свої руки, об'єднуватися в громади. Не маєте якусь?